Всім доброго дня. Зараз буду займатися посадкою оцих двох саджанців. Це харчовий мигдаль. Давно вже хотів собі посадити. Приїхали ці два саджанці з Мелітополя, з цих країв. Власне, були нормальні саджанці, такі як продають на базарах, великі, якби такі, знаєте, вудочки з кроною, але справа в тому, що я завжди перед посадкою обрізаю ці дерева і навіть сказав хорошому своєму знайомому продавцю, що ви мені, будь ласка, обріжте десь від місця щеплення, ось воно, сантиметрів 40-50, мені цього вистачить. Тобто мені відрізали і так вони прийшли. Коренева система хороша, потім покажу, коли буду висаджувати вже в ґрунт, не хочу розпаковувати. Чому треба обрізати? Тому що справа в тому, що коли викопується саджанець з землі, дуже велика частина коріння залишається в тій же землі, воно просто обрізається. І мала кількість коріння просто не в змозі, якщо ви саджанець не обріжете, просто надати поживні речовини, просто цей корінь не справляється. І дерево або не приймається, або росте дуже повільно. А коли ви обріжете, в принципі, навіть можна залишити 15 см, ось так від місця щеплення, обрізати. Це теж цього достатньо, щоб тут десь просипались бруньки і у вас було нормальне дерево. Ну, але 40-50 см, в принципі, нормально. Зазвичай я роблю обрізку в коліно. Тобто підходжу, посадив дерево, підійшов на рівні коліна, зрізав, вистачає. Власне, зараз буду займатися посадкою, все вам покажу. Ну от, власне, така посадка. Місце щеплення від рівня землі на висоті десь 5 см. Цілком достатньо. Можливо, навіть і більше, десь 7 см. Ідеально, практично. Ніколи раніше не садив мигдаль. Перший мій досвід. Але в багатьох, напевно, виникне запитання, що це таке і на що це тут лежить. Це шматки шиферу. Шифер – це захист від головного шкідника. Головний шкідник зараз – це кури, тому що висаджував мигдаль в селі. Тут ходять на вільному випасі кури, і якщо вони бачать, що свіжа земля копана, вони починають тут грабатись і оголювати коріння. А якщо саджанець взагалі маленький, то його можуть взагалі поламати, тут от повідломувати бруньки і так далі. Тому захищає шифером. Власне, ось таке вийшло відео. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.